Доброго ранку, друзі. Триває ранок на М-студіо. Ми продовжуємо, як і обіцяли, сьогодні в нас в гостях Іван Сливка, ювелір. День ювеліра сьогодні відзначається, професійне свято нашого гостя. Доброго ранку, Іван. Доброго. Ми вас щиро вітаємо, бажаємо вам процвітання у своїй справі і радуйте так, дівчата, як щойно порадували мене. Ну, не дарма кажуть, найкращі друзі дівчат – це діаманти. Це дійсно правда. Розповідайте, будь ласка, як давно почали займатися? Ювелірством, як взагалі таке бажання з'явилось? Думка прийшла, коли я вчився в художній школі. Завдяки моїй вчительці вона мене підштовхнула до цього. От, і після того, після художньої школи, я поїхав в Чернівці, у місто Вижницю, там вчився 6 років. Після навчання я там вже працював, вже 6 років. Ви вчилися саме цьому мистецтву. Да. Є такі заклади, котрі вчать, так? Так, да. Коледж прикладного мистецтва. Клас. Місто Вижниці є, так. Круто. Ну і власне, коли ви після навчання почали цим займатися, що було першим? Якою була перша прикраса? Перша прикраса – це була срібна цепочка якорна на 10 грам. Ага. І як відчуття? Ну, ви тоді зрозуміли, що будете цим займатися 100%? Да, так, да, я тоді зрозумів, що це моє. І... От почав по чуть-чуть рухатися. А як взагалі от навчання проходило, наскільки довго, якою була практика, чи цікаво чи це було чи не нудно? Тому що я не думаю, що ви там щось одне робили, постійно сиділи над одним, постійно щось різне, ланцюжки, обручки і так далі. Ну, все залежить від людини. Якщо вона цього хоче, то можна навчитись за 4 роки у цьому ювелірній справі. Зрозуміло, ви до нас прийшли не з пустими руками, і як жаль, що не зможете це нам залишити, але розкажіть, будь ласка, про прикраси, котрі принесли сьогодні з собою, трошки більше. Ну, от оце каблучка. Ага. З білого золота та діамантами. Щас помру від щастя. Це для заручин. Оце обручки імені з жовтого золота. Тут викарбовані імена. Наречених майбутніх. Давайте ми спочатку, звісно ж, приміряємо цю каблучку з діамантами, бо як же без цього? Ну, тут, знаєте, чи... Без цього ніяк. Ось вона неймовірно красива. Розкажіть, будь ласка, трошки про цю каблучку з діамантами, з білого золота. Як взагалі відбувається процес роботи от саме над такою каблучкою? І наскільки довго тривали? Так. Ну, по тривалості це десь 2 тижні. Метал плавиться, потім він розкатується, згинається, паяється. Після того робляться спеціальні дирочки, і туди вставляються камінці вже. Я бачу, Олександр так сподобалось, що навіть не збирається знімати. Я вже думаю, може ніхто не помітить. Піду собі так додому. Скажіть, будь ласка, як це працювати із такими коштовними камінцями? Які взагалі відчуття, і чи є страх? Якщо все знати, всю технологію, то страху ніякого немає. Ага, зрозуміло. Яка технологія? Можливо, ви якось розкажіть трошки про методи оброблення, чи які взагалі бувають нюанси? Ну, саме такі нюанси, що коли кріпляться діаманти, треба дуже акуратно кріпити діаманти. Бо якщо долю міліметру перетиснути, він може тріснути. А це нам не потрібно. Це, я так розумію, ну, саме заняття, воно коштовне, так, власне, як і ці камінці. Розкажіть, будь ласка, трошки про це. Як взагалі розпочати цю справу? Що потрібно мати, окрім бажання? Окрім бажання, треба мати дуже великий асортимент інструменту. Ага. Дуже великий. Якщо є хороший інструмент, то можна по чуть-чуть працювати. Що вам найбільше подобається у вашій роботі? Полірувати готовий виріб. Тобто, коли вже готова завершальна стадія, я розумію, насидишся над цим, намучуєшся і вже бачите результат. Так. Чи бувало щось таке, що не виходить, що треба щось переробляти і так далі? Було таке, але якщо є терпіння, то можна працювати. Якраз хотіла про терпіння питати, бо це реально дуже скрупульозна справа. Да. Тут все до точності повинно бути виточене. Чи набридає, не набридає? Думали вже покинути цю справу? Ні, я тільки розкручуюсь, тільки процвітаю. Ага.
Зрозуміло. Стосовно виробів, які, можна сказати, є найпростішими у роботі, з чим легко працювати, а що все ж таки складніше, над чим доводиться добре посидіти вам? Найпростіший виріб – це класична обручалка. Найскладніший виріб – це брошка з декількох технік, воно складається. А що це означає? А які бувають техніки? Бувають от, випилювання, гравіювання, чеканка, гравіювання, я сказав, і закріпка камня. І це все воно паяється докупи, шліфується, полірується. Отак. Скажіть, за вашим досвідом, ще не відійшли прикраси в минуле? Чи мають вони такий же попит, як, можливо, кілька років тому, зараз? Ну, люди різні замовляють. Замовляють і то, що було 5 років назад, і то, що хочуть зараз, ексклюзивне щось. І мене. От як оці обручки зараз. Оце якби теперішнє. Тобто часто саме хочу щось іменне, щоб було належало саме їм. А от мене цікавить, що обирають чоловіки і що люблять дівчата? Ну, діаманти ми вже зрозуміли, що ще? Так, діаманти, ексклюзивні сережки, кольця ексклюзивні. Ну, бажано з діамантами, це жінки. Да. Чоловіки обирають... Чоловіки такі простіші. Так, да, чоловіки обирають цепочки і браслети. От так. Із срібла і золота. Да, тобто зараз більшість золота, да. Більшість золота. Скільки виробів десь орієнтовно зробили за своє життя? Ну, більше тисячі зробив уже, да. Ну, це хороший, так, показник? Так, да, це хороший показник. Ще от мене цікавить, я думаю, наших глядачів також, чи можливо якось самому, от різні ситуації бувають, самовизначити, чи справжнє золото, чи справжнє срібло і так далі. Знаю, якщо це спеціальна майстерня, це робиться завдяки реактивам. Да, да. Тобто, крім них, чи є ще якісь? Проста людина, воно це не відрізнить. Наприклад, проба, якщо вона там є, це гарантія того, що золото справжнє, чи все ж таки проба теж? Ну, може бути і без проби, просто ну, майстер сам робить, і він же не хоче свою репутацію. Ну так, але якщо так трапляється, що десь так, десь на вулиці ти купуєш якусь прикрасу, то як зрозуміти? Я би не радив купляти на вулиці прикрасу. Це краще піти в майстерню, щоб провірили, і тоді вже точно знати, що зрозуміло. І ще у мене таке запитання стосовно користі золота, срібла чи білого золота для здоров'я, чи є коли б протипоказано? Ні, немає. Можна носити золото, срібло, це хто як. Ага. Любить. Діаманти – це взагалі, я б навіть сказала, дуже радимо. Я думаю, Олександра отримає ваші контакти після ефіру і завтра вже прийде все тут з каблучками, з цепочками і так мені далі. Мені це таке притаманно. Що ж, ми вас вітаємо ще раз із цим чудовим днем. Я переконана, що сьогодні неодноразово ви почуєте вітання у свій бік. Дякуємо, що показали нам, що таке діаманти. Тепер я розцвіла і точно вимагатиму. Подарунок. Я нагадаю нашим глядачам, в нас в гостях був Іван Сливка, ювелір. І сьогодні ми говорили з ним, зокрема, про його професійний день, про коштовні вироби. Прощаємося з гостем, але не прощаємося з вами.